З новин для вас працюють інформаційні команди ICTV та СТБ про найпомітніші події на цю мить. Останні новини з фронту. За даними Генерального штабу, 90 бойових зіткнень сталося з початку доби на передовій. Ворог, попри значні втрати, продовжує спроби прорвати оборону українських військ. Сьогодні загарбники зосередилися на Курахівському та Покровському напрямках. На Покровському відбили 15 атак противника, 7 атак ще тривають, як і бої на Курахівському напрямку. За сьогодні тут відбито 27 атак окупаційної армії, 8 ще тривають. На Харківщину терористи скинули 15 кабів, цілили в населені пункти Вовчанськ, Липці, Великі Проходи та Малі Проходи. А в окупованій Авдіївці, яку росіяни захопили в лютому, нині спалах холери. Місто закрите на в'їзд та виїзд. Окупаційні сили у захисних костюмах доставляють туди мінімум продуктів. Про це повідомив в ефірі розмовної студії начальник Авдіївської міської військадміністрації Віталій Барабаш. Це фактично епідеміологічна катастрофа, наголосив він. Каже, люди, які чекали на окупацію, а такі справді були, вже розчаровані. Нагадаю, на момент, коли українські сили відійшли з міста, там було 700 жителів. На сьогодні приблизно 400 людей залишається в місті. Авдіївка зруйнована практично повністю. Представники окупаційної влади завозять продукти харчування в ОЗК в костюмах і в протигазах, викидають цю гуманітарну допомогу, умовно кажучи, і звідти швидко виїжджають. Сморід стоїть від, на жаль, від людей, які загинули, від цих померлих людей, і ніхто нічого не розбирає. Ну, мабуть, саме по цьому і сталася ця епідемія холери в місті. Від їхньої вправності залежить життя мільйонів українців. Миттєва реакція, влучність і вміння оперативно аналізувати і швидко ухвалювати рішення – це про оборонців неба. Протиповітряну оборону ворог випробовує чи не щодня. Їм роботи вистачає і на фронті, бо там засилля дронів, і в тилу. Як готують майбутніх мисливців за повітряними цілями в сухопутних військах, бачив Олег Корнієнко. Зрозумілих причин усі моменти тренувань не афішуються, але кілька фрагментів ми таки побачили. Зараз оці два чоловіка по правій стороні від вас, зрозуміло? Ви чекаєте своєї черги. Наблюдаємо повітряну ціль. Перемикач вогню, крайнє нижнє положення. За командою інструктора вони шикуються у шеренгу і готуються до умовної бойової роботи. Ці бійці ще тиждень тому жили звичайним цивільним життям. Хтось з них був учителем, а хтось бізнесменом. Та після мобілізації у них базова військова підготовка. І на полігоні вони усі рівні. Крило заходу, бачиш? Все, летить. Вогонь! Вчасно виявити дрон на висоті 100-200 метрів і швидко його знищити. Коптер може бути розвідувальним чи камікадзе. Але якщо тут на навчаннях у бійців є право на помилку, то на фронті це може коштувати комусь життя. Тож новобранці тут намагаються не помилятися. Ну, звичайно, і вже в бойових діях це вже інше середовище, розумієте, як людина себе там поведе. Бо навчання – навчання, а практика – практика. Ярославу 29. Сам з Сумщини, працював у логістичній компанії, зброю в руках ніколи не тримав, хоча свою родину називає військовою. Його два діди – полковники. Пішов оновлювати дані і опинився тут. Тут Ярослав проходить і вогневу підготовку, має тактичні навчання і опановує ази розвідувальної роботи. Новобранців готують інструктори, які про реальні бої знають не щуток чи новин, а самі побували у горнилі війни і пройшли навчання за кордоном. Ну, в плані підготовці ми вже навчились мотивувати. Ми знаєте, що як робимо мир. Ми розвіюємо ось цей стереотип, що якщо ти попадеш в двойні сили, все, перший тиждень ти поїдеш на передок. Ні, так не працює. Ми людям дійсно відкриваємо очі і людям подобається навчатися. Їм дійсно подобається. Тут стріляють не лише автомати, але й працює кулемет, зушка і зенітний ракетно-гарматний комплекс. А це вже свою майстерність відпрацьовують зенітники. Буквально за кілька хвилин почне працювати по ворожим уявним цілям. Ось ця тунгустка, вона битиме по ворожому дрону, який раптово Ця машина на полі бою спроможна прикривати механізовані і танкові підрозділи від повітряних атак. Літаки чи дрони тунгустка дістане, навіть якщо ворог на відстані 8 кілометрів. За одну хвилину ця машина здатна зробити 5 тисяч пострілів.
Тут же на полігоні навчання на Тунгусці проходять одразу кілька екіпажів. Ці захисники вже за кілька тижнів патрулюватимуть українське небо. Хтось на фронті, а хтось і в умовному тилу. Давай. Ще. Там датчик є. Олег Корнієнко, Євген Зозуля. Факти СІТВ. Єдині новини. Літаки F-16 мають бути не ближче, ніж за 40 кілометрів від лінії фронту через ризик їх збиття. Про це розповів головнокомандувач Олександр Сирський в інтерв'ю британському виданню «Гардіан». F-16 зміцнять протиповітряну оборону України. Вони допоможуть ефективніше боротися з російськими крилатими ракетами і точно уражати наземні цілі, зазначив Сирський. Щодо термінів постачань винищувачів до України, головком зазначив, знає, але озвучити їх не може. Нагадаю, на саміті НАТО в липні держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен заявив, що F-16 літатимуть в українському небі цього літа. Данія та Нідерланди вже почали передачу цих літаків Україні. Ворог не припиняє обстрілювати прикордоння Сумщини. За минулу добу там нарахували 9 ударів, усього 78 вибухів. Обстрілів зазнали Миропільська, Великописарівська, Есманська, Шалигінська та середину Буцька громади. Відомо про одну постраждалу. Били загарбники з артилерії, мінометів та FPV-дронів. Звільнити морську піхоту з полону. Відео з таким зверненням українського захисника нещодавно виклали російські ЗМІ. Ним виявився 25-річний боєць 36-ї бригади морської піхоти Олексій Бошин, захисник Маріуполя, який брав участь у боях за «Азовсталь». Удома на захисника чекає родина, яка сподівається, що його якомога швидше обміняють, адже Олексій уже 26 місяців у російському полоні. 36-та морська піхота. Літа України, а прошу, щоб ви нас побистріше обмінялися. В цьому схудлому та стомленому чоловіку складно впізнати колись спортивного і активного воїна морської піхоти Олексія Бошина. Це просто настільки важко, наскільки він завжди такий усміхнений, завжди радісний, завжди в фізичній формі, гарний. І тут, коли твоя дитина, яка ледве говорить, якою тяжкістю йому даються ці слова і просто скелетом тягнутий шкурою. Олексій Бошин вступив до лав ЗСУ 19-го року. Повномасштабну війну зустрів у Маріуполі, який героїчно боронив у складі 36-ї бригади морської піхоти. Воїн пережив штурм заводу Ілліча, втрату побратимів та бої за Азовсталь. Він зателефонував, сказав, каже, що в нас немає ні БК, немає ні їжі, навіть води немає. Каже, нам командування видало такий приказ, що треба здатися в полон. Про долю Олексія його сестра не знала понад півроку. Мама ж була в окупації на рідній Херсонщині. Воїна вважали зниклим безвісти. Я в це зовсім ніколи не вірила. Ну, я завжди говорила, що він живий, ну, він знайдеться і повернеться додому. З полону від воїна прийшов лист. Довгий час це було єдине підтвердження його перебування в російському СІЗО, аж поки не почалися обміни військовополонених. Який в камері з Льошею був, казав, що жаль, Льошу дуже б'ють за його суржик. Льошка буває там, скаже, наприклад, не іголка, а голка, і його за це дуже страшно били. Нещодавно ж родина побачила свого захисника на відео одного з російських ЗМІ. На ньому воїн просить повернути додому морську піхоту, адже в російському полоні досі перебувають декілька тисяч наших захисників. Українська влада наголошує, часто таку інформацію ворог використовує для провокацій та просування кремлівських наративів. Україна ж робить усе можливе, аби визволити з російського полону всіх своїх громадян. Допомогу надають і родичам бранців. Люди знаходяться у тяжкому психологічному стані. Родини, які мають певні проблеми або питання у правовому полі, також можуть звернутися до нас через наші офіційні соціальні мережі, заповнити Google форму або у вільному доступі телефони наших менеджерів та отримати допомогу. Тим часом мама та сестра Олексія чекають на нього з полону вже 26 місяців. Увесь цей час вони продовжують боротися за його свободу та мріють лише про одне. Щоб звільнили наших військовополонених, ми відстоюємо їх, як кажуть, вони боролися з нас, а ми зараз боремося з них як можна сильніше. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти СІТВ. Єдині новини.
Чехія до кінця року передасть Збройним силам України до 500 тисяч боєприпасів калібром 155 міліметрів. Про це повідомив чеський прем'єр-міністр Петер Фіала. За його словами, поставки боєприпасів триватимуть прогнозовими темпами. Фіала запевнив, що паралельно з цим Чехія вже постачає Україні щорічно сотні тисяч боєприпасів великих калібрів інших видів. Нагадаю, в лютому на Мюнхенській конференції президент Чехії оголосив, що його країна знайшла 800 тисяч снарядів для України, готових для закупівлі за межами Євросоюзу. Блогер-півмільйонник з Харківщини відновлює господарство після окупації. Ютуб-канал допоміг вижити фермеру в перші місяці Великої війни. Андрій Новіков з Морозівки, що неподалік Балаклії, до повномасштабної війни мав велике господарство. Значну частину з нього довелося роздати, коли виїжджав в евакуацію. Морозівка півроку була окупована російськими військами. Як відновлюється фермер і як вдалося зберегти ютуб-зірку та улюбленицю його підписників свиню Пепу? Репортаж Тетяни Дуцяк. Он курочка вилупила учора, і позавчора курчаток, ось сидить тут цілий виводок. В Андрія Новікова, фермера з Морозівки, що під Балаклією, поповнення. Воно ж блогерство така штука, що ти показуєш те, що тут, ну, якби відбувається в дворі. Андрій – ютуб-блогер з півмільйоном підписників. Щодня розповідає їм, як доглядати за свійськими тваринами, годувати, отримати припліт. Найбільш людям подобаються експерименти, як от з качкою, яка допомогла вилупитися гусеняті. От і Бозі, яка мамулька. А давай покажемо, покажемо, покажемо. Оп! Гусятка. Насправді, качці все одно, кого водити. Волохаті й чорні кури найбільше цікавлять підписників. Їхні яйця купували з усієї України. Ось я хотів завести чорну породу курей. В них чорне м'ясо, чорне пір'я, чорні кістки. Тобто вони абсолютно чорні, навіть коли їх обробити. Але вже розпродаю, їх було більше, тому що я розумію, що яйце в мене на інкубацію ніхто не братиме. Через відключення світла люди майже перестали купувати яйця. Інкубаторам потрібна постійна електроенергія. Інакше курчата просто не вилупляться. На м'ясо я тримаю свиней. Оці всі загони, як ми виїжджали, вони були повні зі свиньми, супоросними, з поросятами. Ну, нічого не залишилося. Навесні 22-го Морозівку окупували російські війська. Виїхати одразу Андрій не міг. Тримала худоба. До 20 березня ми, ну, якби ночували у погребі. А тоді дружина на 5-му місяці вагітності. В нас важка вагітність була, ну, якби була угроза викидня, і вона каже: все, я не можу. Наприкінці березня наважився на евакуацію. Частину тварин і птахів роздав. За рештою попросив доглядати сусідку. Карма закінчилась, і я їй кажу: ви чи роздавайте цих поросят, чи продайте, якщо у вас вийде, буде вам за що жити. Ну, не для мене. Ми як виїжджали, було приблизно 30-35 дорослих свиней, ну, великих, а повернулися, було четверо всього. Найбільше зрадів, коли восени 22-го з родиною повернувся у звільнену Морозівку, що ютуб-зірки, улюблениці його підписників, вижили. Тут он поросятки, дивіться. А в цієї будуть, ну, мабуть, через 2 дні. Принцеса Пупирка, Манка і Вівсянка мають своїх фанатів в Україні і за кордоном. Андрій каже, в кожної є біографія, і саме це людей чіпляє. Якщо це просто свиня, це не цікаво. А якщо це манка, в якої є історія і є ім'я, тобто в тебе вже відкладається це в голові, і ти вже думаєш, а як там справи у манки, да? Принцесу Пупирку люблять за її життєстійкість. Коли її поросячі брати і сестри були вже по 10 кіло, вона важила 1. Думав, не виживе, каже Андрій. За нею вболівали сотні тисяч підписників. Яєчками її годували, молочко їлили. Виросла яка здорова свиня, і ось будуть поросята. Ото знімаю на тому дворі каченят. Та нам не цікаво, покажи нам принцесу Пупирку, в неї калипнуть поросята. Та найбільше фанів у свинки Пепи. Вставай, йдем. Виходь сюди, покажи, яка ти красива. Зірка ютубу, мов дресирована, підіймається і йде до свого господаря. В неї народився 2-й виводок поросят, вона не їла 40 днів зовсім нічого. Ми думали, що вона пропаде. І оцей момент якраз якби зріднив людей, глядачів з нею. Всіх 8 її поросят миттєво розібрали. Це як ми виїжджали, оце якби знайому прошу, кажу, з усіма робіть, що хочете, а Пепку, будь ласка, залишіть. Залишили, дякую велике. Андрій ніколи не просить донатів у підписників.
сирота з підліткового віку, навчився заробляти гроші своєю працею. Обробляє поля, тримає господарство. Та в найтяжчі місяці повномасштабної війни саме блогерство допомогло вижити його родині, каже, бо канал приносив стабільний дохід – не менше $1500 на місяць. Допомагає й зараз. Ці кошти, які в нас виходить заробити, ми всі вкладаємо в поля. Тому що ми, як фермера, нам треба відновити той об'єм, який у нас був до війни. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ICTV. Єдині новини. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.